І сталося, як вони йшли, очистилися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чим можна здивувати сьогодні людину? Чим ми сьогодні захоплюємося? Що може змінити наш світогляд? Зокрема, в певних речах, в яких ми маємо таке тверде переконання, і яке дуже часто нас перемінює десь в протилежну сторону. Не завжди ми можемо бути одні одним людьми. Коли подивимося поміж собою, як то буває у сусідстві, через якісь певні дрібниці, ми ворогуємо, ми не сприймаємо одне одного, ділимося на різні, як ми кажемо, релігійні переконання, політичні переконання. І так, коли десь глибше приглянемося, то дуже часто можемо переконатися в тому прислів'ї, що людина може бути людині вовком. Сьогоднішні євангельська розповідь щось приносить для нас нового, переконує нас у тому, що має за ціль. Адже Євангеліє звернене до людини пригадує, що вона є людиною. І що вона має послужити людині, своєму ближньому. Але це для нас дуже часто є мало переконливим. Адже що відбулося, що сталося? Йшли собі дорогою 10 прокажених, щоб засвідчити своє виздоровлення, своє очищення. І по дорозі, як вони йдуть, відбувається звичайна, проста річ. Із прокажених вони стають здоровими. Немов би й нічого не відбулося, на що ми не звертаємо уваги. Минув день, вчора було 19, нині вже 20 грудня. І так для нас воно, це є природнє, те, що має бути. Ми не маємо, власне, тієї глибокої здатності доцінити. Навіть у нашому духовному житті, коли стаємо до молитви, в основному вона полягає в тому, що ми щось у Бога вимагаємо. А якщо день і два річно не отримаємо, як то буває, що впадаємо у відчай, розчаровуємося, відходимо від нього.
до наступної нагоди, коли знову нас навідає якась біда. І, власне, що такою родзинкою, мені здається, що сьогоднішнього Євангелія є ціль нашої релігійності, нашого зв'язку із Богом. Адже яких би ми не були релігійних, політичних переконань, але коли ми попадаємо з вами в онкологічний диспансер чи в якісь інші місця, де, здавалося, вже би нас навідує безнадійність, тоді ми там об'єднуємося. Те, що об'єднало 10 прокажених. Вони вже не звертали уваги, якої віри, якого народу, але разом ділять своє горе. І тут в певному моменті вони зустрічають Ісуса. Чули дуже багато про Нього, але через законні приписи не дозволяють собі наблизитися до Нього, але тільки попереджують Його. І у розпачі просять від Нього милосердя. Просять від Нього милостині, просять від Нього допомоги. Того, можливо, навіть і до кінця не знаючи, чого просять. Але просять, щоб Він їм допоміг тим, у чому Він має владу. І знову ж таки, за Його словом, йдучи до священника як вияву знаку Божого милосердя, оскільки прокажений також вважався, що він є покараний за якісь гріхи. По дорозі, немов би знову нічого і не сталося, але вони очищуються. І навіть через цей знак серед них хто що знайшов. Євангелист каже, що до Ісуса, тобто до того, який посилає їх до священника на освідчення про очищення, повертається із 10, повертається тільки один. І то чужовірець, і то чужоземець. І тут для нас є відповідь, що ми шукаємо в нашій релігійності, в нашій молитві, в нашому зверненні до Господа. А саме те, щоб ми знайшли Його. Не ті дрібниці, які нам здається, що вони нам дуже потрібні. Включно із здоров'ям, включно, не знаю, хто що сьогодні, з чим сьогодні прийшов сюди до цього храму. Але, власне, що ціллю нашої молитви звернення до Нього є те, щоб ми знайшли Його самого, щоб ми Його для себе відкрили. І недаремно
осередком нашого духовного християнського життя є Євхаристія. Ми сьогодні з вами будемо за кілька хвиль її звершувати, цю вдячність, благодарення за те, що ми його знайшли, за те, що ми його маємо. І таким гарним жестом від нього ми її приймаємо. Ми причащаємося. Ми стаємо через святе причастя учасниками Бога, який в такий дуже простий спосіб діє і спілкується з нами. Він дав нам дар життя, він сьогодні засвітив нам сонце, він також, за словами апостола Павла, чи живемо, чи вмираємо, і живемо, і вмираємо у Христі. Але ми його знаходимо. І саме на допомогу нам в цьому він дарує себе нам в нашому благодаренні, через яке приходить до нас у Євхаристії. Нехай оце сьогоднішнє Євангеліє, яке закінчується такими гарними словами для нас. Встань, іди, віра твоя спасла тебе. Оцей також безцінний дар, дар віри, який ми отримали із вами від наших батьків, від наших знайомих, хто коли в своєму часі. І сьогодні ми з вами наприкінці цієї нашої євхаристійної молитви пригадаємо одну людину, яка жила дуже-дуже давно. Але відголосок про цю людину за століття ми про неї пам'ятаємо. І рік-річно 19 грудня ми пригадуємо про нього. Ми готуємося до цього дня. Ми в якому б віці не були, маленькими дітьми чи вже літніми, але ж завжди у сподіванні, що він прийде і подарує, можливо, щось найменше. А хіба найцінніше, що він нам дарує вже століття, це своє ім'я. Святий. Хто? Святий Миколай. Він дарує перш за все образ, ким має бути людина, ким має бути кожний із нас, подарувати себе, подарувати своє ім'я, подарувати своє життя із вдячності нашому Господу, який милосердний і багатомилостивий, і дає нам хіба найкраще почуття, яке може бути,
Це тоді, коли ми вмітимемо подякувати Господу, подякувати одне одному. Хіба найкращі почуття, які ми можемо тішитися в своєму житті, це бути вдячними. Амінь.